Я за мати герою! Прийди до серця мого! Прийди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказі! Прилинь бурею вітрів Кавказі! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай в тобі відроджуться! Нехай в тобі відроджуться! Задзвони мені брязкотом кайдані! Задзвони мені брязкотом кайдані! Скрипом шибениць у понурі рамці! Скрипом шибениць у понурі рамці! Принеси мені зойки катовані! Принеси мені зойки катовані! У льохах, тюрмах і на засланні! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросло завзяття й міць! Щоб зросло завзяття й міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе, свята! Так ішли герої за тебе! Геройську смерть героїв української нації! Геройську смерть героїв української нації! Української національної революції! Української національної революції! Полковника Євгена Коновальця! Полковника Євгена Коновальця! Бацарабови! Бацарабови! Головінського! Головінського! Шукевича і Бандери! Шукевича і Бандери! Тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Вогнем життєтворців всю болість у серці моєму. Голи вогнем життєтворців всю болість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. У тюрмах і тяжкі хвилини підпільного життя. У тюрмах і тяжкі хвилини підпільного життя. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуться в тобі. І розплинуться в тобі. Вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі.